Чиновники, наділені повноваженнями, на жаль, часто піддаються спокусі та зловживають своїм службовим становищем. Простіше кажучи, вони беруть або ж навіть вимагають хабарі. Хто більше, хто менше, залежить від нахабства конкретного хапуги. Нічого святого немає для хапуги чиновника з Київської державної адміністрації. Він вимагав гроші за реєстрацію релігійної організації. Посадовець департаменту культури КМДА вимагав і отримав від громадянина України через посередника 2000 доларів США за підготовку документів і прискорення реєстрації релігійної організації. Окрім статті за хабарництво, чоловіку ще й загрожує стаття за вимагання. Всього у в'язниці хапуга може провести до 10 років. А в службових приміщеннях управління у справах національностей та релігій КМДА правоохоронці продовжують проводити обшуки, бо підозрюють, що чиновник, скоріш за все, мав спільників, з якими ділився нечесно заробленими грошиками. А от у наступній історії поліцейські одразу знайшли спільника-хабарника. Коли відкриваєш власний бізнес, першим виникає питання, де буде офіс. Це важливий момент. У цьому приміщенні має бути зручно приймати клієнтів, зустрічатися з партнерами, вести документацію, зберігати продукцію в кінці кінців. Ось у Харкові підприємці вирішили орендувати кілька приміщень на території державного оборонного заводу. Все їх там влаштовувало. Окрім ціни, дуже дорого. Начальник відділу заводу, де й здавались приміщення, запропонував трохи збити ціну. Звісно ж, переслідував чоловік власну вигоду. Подождите, не складывайте их вместе отдельно. Что это за денежные средства, которые вы спасали? Это ваши особенности. Вот это что за денежные средства? Ваши личные деньги. На работу с собой принесли. Щось не дуже впевнено та чітко, відповідає чолов'яга. Еге ж? Підозрюю, що коли домовлявся з бізнесменами, був більш впевненим. Суть у тому, що задля того, щоб в офіційному договорі сума за оренду стала меншою, орендаторам треба було кожного місяця приносити хитрюзі та його спільнику, інспектору того ж відділу, яким керував хабарник, кругленьку суму. Скільки вже таким чином підзаробили на хаби, з'ясовують у поліції. Гарно попрацювали харківські правоохоронці цими днями. Бо окрім цих вимагачів, вони затримали іще двох. Тут історія з тих, які я люблю найбільше. Вражають вони мене найбільше. Це про фантазерів. Два слідчі Нацполіції сфабрикували справу про рекетирство, а потім вимагали від жертви гроші, щоб не розпочинати слідство у насправді неіснуючому злочині. Нахабство вражає. Посадовці вимагали від представниці комерційної структури Харкова 10 тисяч американських доларів. За вказану суму неправомірної вигоди поліцейські обіцяли підприємцю закрити кримінальне провадження за нібито заволодіння майном комерсантів із Запорізької області. Імовірно, жертва цих перевертнів у погонах не стала терпіти і звернулася до справжніх поліцейських, які затримали злодіїв. Розвелося у нас фантазерів, скажу я вам. Дуже схожа історія сталася і на Одещині. Тут уява розігралася у одного із старших оперативників міста Миколаїв, що на Одещині. Справу своєї жертві пригрозив відкрити, правда, за іншою статтею – сутенерство. Старший оперуповноважений за неправомірну вигоду у сумі 1400 доларів США обіцяв не заводити оперативно-розшукової справи та не повідомляти орган досудового розслідування про нібито утримання громадян комісь розпусти на території міста Одеси. Ось, мабуть, і в цій історії жінка не захотіла відкуповуватися за злочин, якого не вчиняла, і звернулася в поліцію. Зловмисникам з бурхливою фантазією загрожує до 10 років у в'язниці з конфіскацією майна. Ну і, звісно, більше не працювати їм у правоохоронних органах. Що не може не тішити? Я щиро сподіваюся, що всі винні будуть покарані. І на місця нечесних посадовців прийдуть більш гідні люди. А кожен, хто простягає руки за хабарем чи дає його, аби отримати незаконну вигоду, хай буде впевнений, на них обов'язково одягнуть кайданки.